і автобус поспішав. Пасажирів безліч справ. Та червоне світло, блин, ВДБ сідує із ним. Ось так по-веселому починає свій ранок малеча дитсадка «Незабудка». Сьогодні пригадують ПДР, адже триває тиждень безпеки дорожнього руху. Аріні всього 5 років, а із завданням впоралась. Там діти грали з м'ячом на дорозі. Там була машина, і там стояли люди. І яке твоє завдання було? Убрати людей там. Методистка Олена Койнаш за 35 років роботи зробила безліч навчальних програм для дошкільнят. Серед них і правила дорожнього руху в ігровій формі. Вони сприймають це дуже добре, їм весело, тому що це все в ігровій формі проходить у нас. Без напряження, красочно, ілюстровано. Аби все було яскраво та ілюстровано, вихователька Анжеліка перевтілилася у світлофор. Дуже радий вас бачити. Діти, а чи знаєте ви правила дорожнього руху? Знаєте? А ви знаєте, на який колір можна переходити вулицю? На зелений. А на який треба приготуватися? На жовтий. А на який не можна переходити? На червоний. Щоб убезпечити рух поблизу дитсадка номер 340 на перехресті вулиць Фабрично-Заводський та Академіка Янгеля облаштували новий пішохідний перехід. Дніпрянка Наталія розповідає, раніше його тут не було, тепер стало зручно. Дуже удобно, тут дуже багато мамочок йде з садиків, з школи. І після того, як зробили тут дорогу, відремонтували, то машина дуже швидко їздить, а зараз нормально. На проспекті Богдана Хмельницького поруч з 31-ю школою пішохідний перехід оновили. Директор навчального закладу запевняє, тут така розмітка вкрай необхідна. Була збита людина із 39-го будинку. Звичайно, повністю детальний сход. Так що такі переходи вкрай необхідні для того, щоб було краще нашим мешканцям міста Дніпра. Розмітка з холодного пластику. Цей матеріал має безліч переваг перед розміткою нафарбованою, кажуть фахівці. Преимущество пластика перед краской в его долговечности. То есть, если краска служит порядка там полугода при интенсивности движения, то пластик при той же интенсивности движения прослужит там порядка 2-3 лет и будет, ну, хорошо виден. Використовуючи ось таке сучасне покриття, облаштували вже 155 пішохідних переходів, уклали понад 70 лежачих поліцейських. До початку нового навчального року у Дніпрі планують оновити та нанести ще понад 400 переходів. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».